суботу, 2 вересня, Шевченківський районний суд Києва обрав запобіжний захід бізнесмену Ігорю Коломойському. Його арештували на 2 місяці з можливістю внесення застави. Суд проходив у закритому режимі, про це попросив адвокат Коломойського, посилаючись на те, що справа базується на персональних даних. Адвокати під час розгляду справи попросили відмовити в обранні будь-якого запобіжного заходу, посилаючись на відсутність обґрунтування підозрюваного та відсутність ризиків. Прокурор, в свою чергу, попросив тримання під вартою з альтернативною у вигляді застави. У підсумку Коломойському обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці із можливістю внесення застави у понад 500 мільйонів гривень. Також він повинен здати усі документи і не спілкуватися зі свідками. Оскаржити рішення адвокати можуть впродовж 5 днів. Ігоря Коломойського підозрюють у шахрайстві та відмиванні грошей. За даними слідства, впродовж 2013-2020 років Коломойський вивів за кордон 500 мільйонів гривень, використовуючи підконтрольні йому банківські установи. На судовий процес над Коломойським вперше публічно відреагував президент України Володимир Зеленський. Безумовно, ми захистимо Україну і повернемо свободу всій землі. І кожен з нас відчує, що це буде Україна інших прав. Кордони ті самі, демократія, напевно, така ж бурхлива свобода, одна з найбільших в Європі, як завжди, але точно без багатолітнього, як завжди, щодо тих, хто грабував Україну та ставив себе вище, ніж закон та будь-які правила. І я дякую українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожну зі справ, які десятиліттями гальмувались. Закон повинен працювати. Так є, так буде. Слава Україні!